120 кілометрів на двох. Виступити так, да, нікуди. Якщо дивлячись на нас, двоє без ноги там стануть, це буде круто. Мене ви вражаєте. Багато чого зробив такого, чого не робив по допораненні. Стрибнув з парашутом, опускався під воду, почав активно водити авто. Дружина сказала, що нічого не змінилося. То, що ти тут шариться будеш, такого не буде. Життя просто от так, а потім так тільки трошечки не так. Ви вважаєте це правильно? Я живий, це плюс. Але вже не буде так, як раніше. Це, напевно, теж плюс.